Так. Чому? Ну, у нас найкрасивіші дівчата, найприємніші люди. За свою незалежність, за свою свободу. Я можу в своїй країні робити все, що я хочу. Українська нація – це та нація, яка все время бореться за свої права, за свої території. Це було спокон віков, і я чувствую, що це у мене теж в крові, і потрібно з цим йти далі, і тримати це в собі, і продовжувати род іменно на цій землі. Ну, тому що це моя родина, я її люблю, і що тут ще говорити? Я предана їй. Ну, тому що я українець. Дід, прадід, всі були українцями, всі були козаками, я теж якби справжній українець. Так, я кажу, що я українка, тому що наша країна дуже процвітаюча, і народ в ній теж дуже творчий, дуже добрий, щедрий, який на протяжении многих лет он только рос и развивался. Поэтому не вижу причин, чтобы гордиться этим. Я пишаюся тому, що я українець, бо я люблю свою країну, народився я хоч і ще у СССР, але з дитинства я розумів, що в нас відкривається новий шлях, та я здатний ним іти. Хочу пройти цей шлях та навчаю таким бути своїх дітей. Ну, а почему вы не гордитесь? Ну? Минус ментальность, неготовность населения к рыночной экономике, безалаберность, то есть население Украины. Ну, грубо говоря, 99 из 100 идиоты. Ну, о чем говорить? И с такой ментальностью нет будущего. Даже профессор Гарвардского университета говорил, что у Украины ни в одной из экономических проекций нет нормального будущего. Ни с Европой, ни с Россией и никак.